Глядачів телеканалу 1+1 чекає сюрприз. Прем'єра нового турецького серіалу «Величне століття Роксолана». Цей серіал з успіхом пройшов у багатьох країнах світу, у 9. А тепер черга і за Україною. Щоранку на каналі 1+1 Аромаксамит Кави Якобс запрошує гостей. Вона пройшла крізь справжнє пекло, приниження та біль. Роксолана не зламалась і стала коханою правителя Османської імперії Сулеймана Великого та змінила хід історії. Головну роль у серіалі грає німецька актриса Мар'єм Узерлі. Вона значно гладша за українську Роксолану. Це одразу помітила Ольга Сумська. Актриса, яка грає роль Роксолани, вона свідомо погладшила. І що їй прийшлося пережити для того, щоб приїхати в цю країну, полюбити її, вивчити мову, що вона і зробила. І зараз вона просто настільки популярна, що не може вийти на вулицю. У Туреччині серіал «Величне століття Роксолана» спричинив справжній скандал. Суспільство було невдоволене, що султан у серіалі легко піддався жіночій спокусі. Але творці фільму запевняють, фільм знятий виключно за архівами. У серіалі це чоловік, який має свої слабкі сторони. І у серіал це показує. А зі свого боку автори, продюсери серіалу говорять, що під час підготовки вони використовували тисячі і тисячі історичних документів, фактів. Серіал «Величне століття Роксолана» дивіться на телеканалі 1+1 з понеділка по п'ятницю. Прем'єра вже сьогодні о 17:15. Не пропустіть! Щоранку на каналі 1+1 Аромаксамит Кави Якобс запрошує гостей. Готувати каву, наче збиратися думками у розмові. Знаєте, друзі, ніколи не знаєш, що на тебе чекає зранку, але коли тебе сама Ольга Сумська зустрічає на кшталт турецької богині, тут так? Почуваєш себе просто султан. Олечка, доброго раночку. Олечка, доброго ранку, дорогий. Ранку. Я вирішила так зустріти тебе саме от в такому стилі, як колись Роксолана зустрічала свого падиша. Ти шикарна. Я завжди захоплювалася твоєю красою. І спасибі, завжди, дорогі, спасибі. Завжди ти, це твоя фішка, якщо висловлюватися такою сучасною мовою. Сьогодні це можна назвати так. Це вже роль моєї долі. І так приємно, що сьогодні серіалу, нашому українському серіалу, виповнюється 15 років. 15 років. Ось вам 15. Подарунок від наших братів турецьких виробників, серіал «Роксолана». Оль, у нас турецького формату. Головна інтрига з самого ранку. Ми ж анонсуємо, що ти прийдеш до нас, що ти вже у нас. Так, я вам дякую. І глядачі, звичайно, перехоплюються таким запитанням, приймаються. А яке ж безпосереднє відношення ти маєш до турецького серіалу? Ну, до турецького я маю безпосереднє відношення. Я буду озвучувати роль великої Валіде, матері султана. Величного султана, падишаха. Мені запропонували спочатку озвучити саму Роксолану, це але це треба було там цілодобово просто працювати. І сьогодні в мене теж багато роботи, маю свої зйомки і в українських фільмах, і в російських. І тому я вважаю, що Валіде – це теж класно. От сьогодні я б навіть її залюбки б зіграла. А як би ти грала от сьогодні Роксолану, от зараз, вона би відрізнялася від того Роксолани, яка от у турецькому серіалі? Звичайно, звичайно. Якби ще й кошторис відрізнявся від того, з яким ми працювали, світла пам'ять Бориса Небієрідзе, який повірив тоді в мене, це наш режисер-постановник, який подарував мені все те, зараз що сьогодні у мене є. До речі, кадри так. З турецького серіалу, ось це Роксолана за турецькою версією. Ну, ми відрізняємося, ти помітив, що ми абсолютно різні. От, і як би там було, мені здається, що прихильники нашої Роксолани все одно Оля, ти будеш дивитися, залишаться Оля, прихильниками українського формату. Ну, я дивлюсь, цікаво, тому тобі? Що я озвучую і багато серій, особливо з Валіде, звичайно, з якою я і сьогодні буду співпрацювати. Угу. Я шукала цей тембр, він низький, він такий, знаєш, барвистий, харизматичний. Грудний. До грудний, так. Ти бачиш, я навіть нижче говорю, ну тому що позавчора вела ще День міста в Запоріжжі, трішки зірвала. Як акторів кажуть, зазірнілась, так? Да? От, і якраз отакий от тембр, він необхідний для саме цієї ролі Валіде. От, все одно, як би там не було, і наш серіал український, він залишиться в історії,
і турецькі сьогодні, спасибі, привезли і будуть показувати, і з'являться нові прихильники. Але це ж українське перше, і ми були першими, першопроходцями навіть в цьому форматі. Так. І це дуже цінно. Я дуже пам'ятаю цей серіал, я дивився і захоплювався і Хостяковим, звичайно, тому що себе вважав теж таким Анатолій, Анатолій, як би там не було, все одно красивіший за турецьку. Є речі, які ніколи не набридають, такі як приготування щоранку чашки аромаксамитової кави Якобс Монарх. Ми продовжуємо нашу бесіду. У нас в гостях Ольга Сумська. Давайте вже відбивку. Щоранку на каналі 1+1 аромаксамит кави Якобс запрошує гостей. Олю, ну у нас, звичайно, є запитання з Фейсбуку. Я не взяв собі ноутбук, але я записав собі пару запитань. Запитання таке. Що б ти запозичила твоїй Роксолані і чим би поділилася з новою? Ой, хто знає, якою була ця жінка. Ти знаєш, я її насичувала своєю фантазією, своїми барвами. Але ж серіал тому... знято за реальними фактами, за реальними, звичайно, реальними. А от ми начебто думали, що реальними. От за нашою версією у неї два сини. А коли приїхали до Стамбулу і дізналися, що в неї було п'ятеро дітей. І один синочок навіть був калічка, він був горбун. І це був її улюблений син. Він помер у молодому віці, років 14-15 йому було. В неї була дочка Мегріба, яку обожнював батько Сулейман Пишний. І уяви собі, коли ми зайшли до склепу, а за турецькими традиціями, саме сини поховані з матір'ю, а донечка похована з батьком. От який стан. Ти знаєш, як начебто доторкаєшся до такої святині і щось таке рідне і близьке, я не стримувала сліз, тому що, ну, ти знаєш, ще одна дуже цікава річ, коли ми зайшли до склепу і побачили надпис на могилі «Раша», я зрозуміла, що треба щось робити щось завдяки міняти, хорошим людям, небайдужим. Сьогодні там красивий надпис «Ukraine». От якось так воно все це близько моєму серцю. І, звичайно, що сьогодні є пропозиції від 1+1 разом з Катєю Сачою поїхати і зробити красивий репортаж. От сьогодні я шукаю цей час для того, щоб зробити і здійснити цю подорож. Ой, є дзвіночок у нас, глядачі. Так, залюбки. Давайте беремо слухавку. Давайте послухаємо. Навіть не уявляю, як такої рані можна обійтися без чашечки ароматного Якобс Монарх. Алло. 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 Доброго ранку. Ви в ефірі? Так, голосніше, будь ласка, я вас дуже прошу. Як вас звати? Алло, доброго ранку. Ми вас доброго чуємо, доброго раночку. Мене звати Надія. Дуже приємно. Дуже приємно. Я з Дніпропетровської області. Так. Оля, це мій кумир. Спасибі. Взагалі, спасибі по життю. Дивлюся всі фільми з її участю, всі передачі. Дякую. Абсолютно. Легко бути жінкою, дивлюся кожного разу. Це улюблена моя передача. Та ви що, як приємно. Улюблена. Ваші колеги. Неодноразово я була переможницею. Бачите, це вже наші прихильники. Надія, ваше запитання, будь ласка. А це компліменти, це компліменти. Значить, Олечко, мені здається, що ви зіграли більше цнотливу Роксолану, ніж потім. Я фільм той ще не бачила. Але дивлячись з реклами, наша Роксолана була більше така цнотлива. Ну це ж наша така... українська риса, яка трошки так втрачена. Треба її повертати, звичайно, нашим дівчатам. Оця українська так, цнота. Треба нашим дівчатам оту цноту, звичайно, повернути. Я погоджуюсь. Спасибі вам за дзвіночок і за ці слова. За вас фільм дуже вдячна. І поділіться з нашими дівчатами, як оце їм його вернуть у цноту. Як, щоб вони стали такими, як от ви. Я вам скажу, шановна, просто треба знімати якісне українське кіно, яке б відкривало нові горизонти. Це ж величезна ідеологічна сила, тому що саме в кіно можна закласти оті моралі, які сьогодні втрачаються. Така тотальна деморалізація суспільства, яка сьогодні спостерігається у нас. Як все це зібрати докупи, да? Оці чесноти завдяки телебаченню, завдяки кінематографу.
Хороші мають бути високодуховні проекти. Але ж як зробити їх рейтинговими? Оль, особисте запитання. Ми коли останнє з тобою спілкувалися в артисті. А ще особистим прикладом, Льоша. Так, це точно. Це точно. А як ти виховуєш своїх дітей? Я, до речі, я ж почав говорити про доньку, так? Ми коли в останній час спілкувалися в артисті, я знаю, що ти дуже була незадоволена, що вона не хотіла на акторський поступати. Як ти зараз? Ти пам'ятаєш, коли ми були в артеку, ти був членом нашої української делегації. Скільки ти тоді автографів роздав? Ні, я просто пригадую тебе, як це було бурхливо. Так от, Тонечка тоді ще навчалася в Академії мистецтв. Так, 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 так. І вона не мріяла про акторську професію. І раптом минулого року, от таке її рішення, вона вже в Щукінському училищі навчається, поїхала сама до Москви. Ну, звабилася. Бачиш, ця бацила акторська... Ти не приховуєш задоволення. Так, я ж знаю, що ти дуже хотіла. Оця акторська хвороба, вона притаманна, мабуть, у всій династії. Ну, що робити? Нехай розпочинає свій власний акторський шлях. І дай Боже їй успіхів в цьому. Гарно вчиться. Ну, поки що, слава Богу, не повіриш, вже знімається в кіно і мала зйомки з Валерієм Тодоровським у невеличкому епізоді. Грала Тетяну Самойлову молоду. Це якраз такий фільм про російський кінематограф. І коли ми зазирнули до Вікіпедії, родина Тетяни Самойлової, отакий збіг обставин, по польській лінії її прабабця Розалія Паперна. А Тоня ж має прізвище Паперна. Неймовірно. Що це? Це неймовірний збіг обставин. Неймовірно. Розумієш? І значить, не випадково. Не випадково. Оль, дуже хочеться з тобою розмовляти. Та що ж я, не знаю, як у вас тут... Безконечно, як наші північні сусіди кажуть. За браком часу ми б з тобою говорили і говорили, але мені хочеться... Я дякую, що ти завітала, Олечко. Теж подякувати тобі. Натхнення тобі, твоїм близьким. Звичайно, Тоні, привіт великий. Обов'язково. Будемо слідкувати за її творчістю. Я дуже радий, що все ж таки вона... виправдала твої надії. Дай Боже, і будемо дивитися турецьку Роксолану. Успіхів всім, дякую, любові тобі. І натхнення. Спасибі. Дякую тобі. Ну що ж, я нагадаю ще, що сьогодні вже стартує серіал «Величне століття Роксолана» на каналі 1+1. Долучайтеся до перегляду, буде цікаво. І залишайтеся з нами. Щоранку на каналі 1+1 Аромак Самит Кави Якобс запрошує гостей. Найщасливіші голуби та найромантичніші фонтани. Трамвай із безкоштовним інтернетом і подвійна концентрація спортивних чемпіонів на 1 квадратний метр. Такою Вінницю побачила наша сніданківка Оксана Романюк. Про її екстремальні пригоди у місті ліхтарів дивіться у продовженні рубрики «Міста. Мій щоденник».